друзі, ви дивитесь «Єдність». Сьогодні ми з вами біля Київської міської державної адміністрації, біля КМДА, де, як ви бачите, проходить мітинг, проходить акція протесту. Наразі я йду вулицею Хрещатик. Як бачите, зараз в ці хвилини вона повністю заблокована. Пропускають лише громадський транспорт. Також бачу, ось їде карета швидкої допомоги. Гадаю, що її також сьогодні пропустять тут вулицею Хрещатиком. Ні, дивіться, бачите, швидка карета швидкої допомоги розвертається. Чи ні? Ні, дивимось, поліція веде. Так, поліція організовує проїзд для карети швидкої допомоги. Друзі, розповідаю далі, що тут саме власне відбувається. А відбувається саме те, що сьогодні інвестори банку «Аркада», вкладники знову перекрили вулицю Хрещатик. Знову вони сьогодні протестують тут біля КМДА. Пишете ви, це ФОПи? Ні, друзі, це не ФОПи, це інвестори банку «Аркада». Це вкладники банку «Аркада», які й досі залишаються без своїх квартир. Це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлових будинків, але і досі не отримали свого житла. Тож сьогодні вони прийшли, бачите, сюди великою кількістю, таки достатньо, під КМДА. Бачимо, палять димові шашки і вимагають зустрічі з мером Києва, Віталієм Кличком. ФОПи, друзі, залишаються біля Верховної Ради. Кому цікаві ФОПи, можете на нашій сторінці у Фейсбуці погортати донизу. Там ви побачите пряму трансляцію, звідти ми вже проводили. Кому цікаво, включайте, дивіться, як проходить акція ФОПів. А наразі ми з вами біля КМДА, де, як ви бачите, протестує «Аркада». Протестують дуже гучно, бачимо, горять димові шашки. І наразі вулиця Хрещатик повністю заблокована, вона зараз не проїзна. Друзі, не забувайте підписуватись на «Єдність». Абсолютно усі наші соціальні мережі ви побачите, якщо перейдете в коментарі до цієї прямої трансляції. У першому коментарі є посилання на наші соціальні мережі, на наш Ютуб, на наш Телеграм-канал. Ну і, звісно, підписуйтесь на цю сторінку у Фейсбуці, на сторінку «Єдності», з якої ви зараз саме, власне, дивитесь цю пряму трансляцію, яку ми проводимо для вас під КМДА. Бачите, які фаєри сьогодні тут горять, димові шашки різних кольорів. Люди перекрили Хрещатик. Дуже гучно тут вони сьогодні це роблять. Людей також, я скажу, достатня кількість. Людей багато. Друзі, ви можете бачити у прямому ефірі, як протестують інвестори банку «Аркада». Нагадаю, що це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлових будинків, але досі не отримали житла. Тож сьогодні вони вкотре виходять під КМДА з протестом. І, як ми бачимо, наразі залишається перекритою вулиця Хрещатик. Проводили вони свою акцію, розпочали біля офісу президента. Наразі прийшли під КМДА і вимагають зустрічі з очільником Київської міської адміністрації, з мером Києва Віталієм Кличком. Пишете ви, це проти примусової вакцинації? Ні, друзі, це не акція проти примусової вакцинації. Це акція інвесторів банку «Аркада». Показували трошечки раніше. Кому цікаво подивитися пряму трансляцію, акцію протесту ФОПів, будь ласка, гортайте нашу сторінку на Фейсбуці вниз. Там ви побачите прямий ефір з-під Верховної Ради.
акцію ФОПів ми також сьогодні вам показували у прямому ефірі. Наразі, як я вже і казала, ми з вами рухаємось Хрещатиком біля Київської міської державної адміністрації, де, як ви бачите, зараз протестують вкладники і інвестори банку «Аркада». Дуже гучно вимкнули таку, знаєте, сирену, яка гуде на весь Хрещатик. Заблоковано. Бачила я тільки, як поліція робила проїзд для карети швидкої допомоги. Тобто швидку допомогу пропустили все ж таки. Але ми бачимо інші автівки, всі їдуть зараз в об'їзд, тому що вулиця Хрещатик повністю перекрита людьми. Друзі, переходьте, будь ласка, в коментарі до цієї прямої трансляції. Там ви побачите у першому коментарі посилання на всі наші соціальні мережі, на наш YouTube-канал, на наш Telegram. Ви, звісно ж, підписуйтесь на цю сторінку у Фейсбуці, з якої ви зараз дивитесь цю пряму трансляцію на сторінку «Єдності». «Єдність», як завжди, для вас працює у прямому ефірі. Показуємо вам усе, що відбувається в центрі української столиці. У прямому ефірі. Дякую всім за увагу, що дивитесь цей прямий ефір. Інвестори банку «Аркада» вже не вперше виходять на свої акції протесту. Провели вони таких акцій дуже багато. Вони навіть облаштовували наметове містечко біля банку «Аркада». Але вже наразі вони зняли свої намети звідти. А ось, наприклад, кілька наметів інвесторів банку «Аркада» і досі залишаються біля Київської міської державної адміністрації. Зараз ми чуємо, що люди, які зібралися і чекають зустрічі з Віталієм Кличко, також вимагають, щоб їм розповіли результати аудиту. Скандують гасла «Кличко, виходь!» «Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко, виходь!» Пишете, ми ждемо, поки менти розгонять. Друзі, можу сказати, що акція вона вся узгоджена, тому що поліція, саме поліція зараз слідкує за порядком на цій акції і направляє всі автівки, які рухаються сюди, в сторону Хрещатика, щоб вони їхали об'їздом і розповідають усім про те, що вулиця Хрещатик перекрита протестувальниками. Якщо ми не отримуємо результатів, якщо ми не отримуємо алгоритму, сьогодні ми перекрили це не перше Хрещатик, але це не все, на що ми здатні. Ми вимагаємо оголосити обіцяних результатів аудиту. 26 серпня на брифінгу Національному банку України вами було оголошено, що за декілька місяців холдингова компанія «Київміськбуд» проведе аудит. І що до кінця листопада місяця результати аудиту ми почуємо. Інвестори банку «Аркади» почують результати аудиту по всім трьом ЖК. ЖК «Еврика», ЖК «Патріотика» та ЖК «Патріотика» на Озерах. Сьогодні наразі 30 листопада. Ми чули ще результатів. Ми вимагаємо оголошення результатів. Ми маємо право почути їх. Ми маємо право знати надалі, який алгоритм по вирішенню нашого питання. Ми прийшли до вас в останній день місяця, тому що сьогодні останній день місяця, коли ви маєте виконати свою обіцянку щодо результатів аудиту. Тому ми чемно витерпіли до кінця місяця. Ми трималися як могли. Ми зараз наразі чекаємо.
Кравченка. Ми чекаємо, що цей забудовник буде єдиним забудовником, який буде будувати всі три ЖК разом. ЖК Еврику, ЖК Патріотика та ЖК Патріотика на Озерах. Ми чекаємо, що 176 гектарів центральних лісопарків перейдуть нашому новому забудовнику, що прибуток з продажу домів ЖК «Патріотика» на Озерах на цій земельній ділянці піде на добудову ЖК «Еврика» та ЖК «Патріотика» та вже існуючих проданих квартир по ЖК «Патріотика» на Озерах. Ми вимагаємо нового забудовника. Ми вимагаємо нового забудовника трьох ЖК разом. Ми вимагаємо нового алгоритму по вчиненню дій на добудову наших трьох ЖК. Ми вимагаємо результатів аудиту. Ми вимагаємо і будемо вимагати, поки ми не почуємо результатів. Нас не влаштовують порожні обіцянки. Вже півроку ми знаходимося в активній фазі протесту. Ми живемо 186-ту добу у наметах. Ми провели вже не один мітинг, не один мегамітинг. Не один раз ми приходили до влади і просили. Ми втомилися просити. Наразі ми вимагаємо виконання наших прав і покладених на вас обов'язків. Ми чекали, поки пройдуть вибори. Ми чекали стільки, скільки могли. Наразі, Віталій Володимирович, ви мер міста Києва. Ви знаєте про нашу проблему. Ви обіцяли якомога швидше її вирішити. Рішення немає. Ми й досі живемо у наметах. Ми й досі чекаємо від вас рішень. Ми вимагаємо політичного рішення. Ми вимагаємо від Київської міської влади рішення. Ми вимагаємо від Київської міської влади вирішення нашої проблеми. Ми вимагаємо відновлення будівництва всіх трьох ЖК. Ми вимагаємо законного будівництва. Ми вимагаємо добудови наших будинків та наших квартир за ті кошти, які ми вже інвестували в це будівництво. Ми вимагаємо добудову без доплат. Ми вимагаємо повернення соціальних коштів за соціальну інфраструктуру, в які вклалися інвестори. За рахунок інвесторів банку «Аркада» було побудовано багато соціальної інфраструктури. Ми вимагаємо, щоб Київ оплатив ці кошти новому забудовнику, щоб ці кошти було повернено. Ми вимагаємо також повернення зворованих. Друзі, як я вам вже казала на початку цього прямого ефіру, що наразі вулиця Хрещатик повністю заблокована протестувальниками, а саме інвесторами банку «Аркада». Це вже не перший раз, коли інвестори перекривають Хрещатик, коли вони блокують Хрещатик. Таким чином вони намагаються привернути до себе увагу, до тієї проблеми, яка наразі хвилює людей. А саме зараз ми чуємо, люди вимагають, щоб їх оголосили. Наразі будівник банку «Аркада» знаходиться на стадії ліквідації. Люди вимагають, щоб ті будинки, в які вони вклали гроші, щоб ці будинки добудували. Ну і, звісно, вимагають вже вкотре зустрічі з самим мером Києва, з Віталієм Кличком. Чули, ми гасло скандували «Кличко виходь», але поки що ми бачимо, пана Кличка немає. Як я вже казала, наразі Хрещатик залишається перекритим, заблокованим. Бачила я щойно, як проїхав автобус. Тобто громадський транспорт пропускають. Але якщо ви їдете автівкою і плануєте свій шлях через Хрещатик, то можу сказати одразу, що наразі ви тут не проїдете. Пропускають лише карети швидкої допомоги і громадський транспорт, автобуси. Так як ви чуєте нас, ми хочемо почути вас. Ми хочемо почути гарантії відновлення нашого будівництва. Тому ми тут і ми вимагаємо. Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко, виходь! Кличко!
ставити лайки, робити репости цієї прямої трансляції. Можливо, хтось сьогодні рухається містом Києвом і не знає, що наразі Хрещатик залишається заблокованим, що сьогодні тут відбувається протест біля КМДА. Тож робіть, будь ласка, репости. Поширюйте інформацію. Дуже дякую всім, хто дивиться «Єдність» і залишається з нами. Заблокували вулицю Хрещатик інвестори банку «Аркада». Сьогодні таким чином вони проводять свою чергову акцію протесту. Вимагають вони, щоб влада, саме Віталій Кличко, розповів їм про результати аудиту. Нагадаю, хто такі інвестори банку «Аркада». Це ті люди, які вклали гроші в будівництво житлових будинків. Але наразі будівництво цих житлових будинків в замороженому вигляді залишається. І люди кажуть, що залишились без грошей і без квартир. Вимагають вони, щоб будівництво цих квартир відновили. Будував житлові комплекси, будував цілими мікрорайонами, і все в нього було добре. Зараз ми бачимо, як прибуткувальники звертаються безпосередньо до мера Києва Віталія Кличка. Що КМДА ініціювала розірвання договорів оренди
земельної ділянки 176 гектарів Осокорків Центральних та конфліктів по цієї землі. З'явилися якісь псевдоактивісти та депутати, які були зацікавлені в тому, щоб цю землю відібрали в нашого банку. Саме після ініціювання розірвання договорів оренди почалися наші проблеми. Нещодавно судом остаточно вирішено, що розірвання договорів оренди землі 176 гектарів Осокорків Центральних було незаконне. Мер – це та особа, яка несе відповідальність за свої вчинки, за життя киян. Це та особа, яка має повноваження та має важелі для того, щоб вирішити ситуацію. Мер – це та особа, яка має мати сміливість, щоб вийти та вирішити надскладні ситуації. Так, наша ситуація надскладна, але ви до неї причетні. Віталій Володимирович Кличко 26 серпня на брифінгу в НБУ ви публічно надали доручення Київміськбуду провести аудит житлових комплексів «Еврика», «Патріотика» та «Патріотика» на Озерах. Ви публічно наголосили на тому, що на це потрібно буде 2 місяці. З 26 серпня пройшло вже більше 2 місяців. На брифінгах по телебаченню ви заявляли, що результати будуть в кінці листопада. Нас це не дуже задовольняло, але ми чекали. Ми чекали на ці результати. Вже 30 листопада. У вас вже є результати. Тож маєте сміливість вийти до нас і оголосити ці результати. Зараз ми чуємо про те, що нещодавно Верховний суд визнав ваше рішення, що провело до зупинки будівництва, незаконне. Ви особа, ви мер, ви маєте певні повноваження, які можуть врегулювати цю ситуацію нашу. Ви є чиновники, які дотичні до рішення щодо земельних ділянок, саме Осокорків Центральних. Тому зараз відповідальність лежить на вас. Ми вимагаємо вийти до нас, до 11 тисяч інвесторів Аркади, та публічно оголосити результати аудиту. Ми вимагаємо публічно оголосити нашого нового забудовника, який візьме добудову всіх наших 3 ЖК без доплат з боку інвесторів. Ми вимагаємо прийняти рішення та дії для того, щоб ввести в експлуатацію будинки високого ступеню готовності. Ми вимагаємо, щоб ви втрутилися та врегулювали ситуацію, понесли вплив на те, щоб покарати винних в розкраданні наших фондів фінансування. Ми вимагаємо, щоб місто розрахувалося з боргами за інфраструктуру соціальну, яка побудована за наш рахунок. Ми звичайні громадяни України. Ми вклали останні гроші в законне будівництво. Ми вже 2 роки, а деякі і більше років назад мали жити в своїх квартирах. Наші діти мають спати в своїх кімнатах, а не в наметах в центрі європейської держави. Серед нас є воїни АТО, які наразі захищають нашу державу, наше мирне небо на сході України. Тож захистіть воїнів, захистіть нас, простих громадян. Серед нас дуже багато переселенців, які вже вдруге втратили житло. Спочатку на сході України, тепер вони втратили зароблене важкою працею житло тут, в столиці європейської держави. Серед нас багато вчителів, лікарів, ми звичайні люди. Ми не маємо дому. У нас сім'ї, які виховують дітей. Ми люди з вищою освітою. І замість того, щоб працювати, ми відпрошуємося сьогодні з роботи і стоїмо тут під вашою будівлею і вимагаємо вийти до нас.
Віталій Володимирович Кличко, виходьте до інвесторів Аркади. Ми чекаємо на публічне оголошення результатів аудиту. Так, от мені підказують, серед нас дійсно багато ще й чорнобильців. Серед нас багато соціально незахищених громадян. Ми вклали гроші, і нам ніде жити у власній державі. Ми вимагаємо захистити наше конституційне право на житло. Нашим дітям нема де жити. Ми живемо півроку в наметах під вашими стінами. Ви бачите, наскільки ми згуртовані і що ми нікуди не підемо. Навіть зараз, коли вся країна зідригається від цього ковіда, ми прийшли сюди, не боїмося ні морозу, ні епідемії. Ми стоїмо і вимагаємо своє, тому що нам нікуди відступати. У нас нема нічого, у нас забрали останнє. Ми вклали гроші і не маємо власних квартир. Ми вимагаємо вийти до нас, Віталій Володимирович. Ми дуже на вас чекаємо. Досить вже випробувати наше терпіння. Ви ж бачите, що ми нікуди не підемо. Вже занадто багато сил ми вклали в цей протест і в наш супротив. І ви бачите, що нас не зламати. Друзі, як ви можете бачити, вулиця Хрещатик залишається заблокованою, залишається перекритою протестувальниками. Як я вже і казала, протестують сьогодні інвестори банку Аркада. Вони повністю перекрили вулицю Хрещатик. Таким чином вони сьогодні протестують і хочуть привернути увагу до себе і свого протесту, а також тієї проблеми, яка вже турбує їх багато місяців, а можна сказати і років. Виходьте до нас. Тому що це вже не перша акція протесту інвесторів банку Аркада. Сьогодні люди, які зібрались тут, вони вимагають, щоб їм повідомили результати аудиту. Кажуть вам і про те, що, можливо, мер Києва Віталій Кличко вже знає про результати цього аудиту. Тому вони вимагають, щоб він сьогодні вийшов до них сюди і розповів їм про ці результати. Нагадаю, що інвестори банку Аркада вже не вперше виходять на акцію протесту. І також вони не вперше перекривають вулицю Хрещатик. Вони вимагають, щоб ті будинки, у які вони вклали свої гроші, щоб ці будинки добудували, тому що наразі ці будинки залишаються у статусі недобудов. У вас є всі важелі, у вас є повноваження. Друзі, прошу вас робити репости цієї прямої трансляції, ставити лайки, бо, як я вже казала, можливо, хтось сьогодні збирається їхати вулицею Хрещатик кудись по своїх справах і не знає про те, що вулиця Хрещатик сьогодні перекрита і що тут сьогодні нема проїзду. Тож робіть, будь ласка, репости, ставте лайки і розповсюджуйте інформацію. Ми ж інформаційний ресурс «Єдність» у свою чергу працюємо у прямому ефірі для вас, показуємо усе наживо, що відбувається в центрі української столиці. Тож виходьте до нас, оголосіть публічно результати аудиту, дайте нам гарантії, що будівництво наших будинків буде відновлено, що будівництво буде без додаткових доплат з нашого боку. Бачимо, також тому, люди вимагають, щоб будівництво відновили без додаткових доплат, виконали. Тому що кажуть, що ці гроші, які потрібно було заплатити, вони вже заплатили. Мільярдів гривень. Ми сплатили податки, ми вклали гроші в соціальну інфраструктуру, тож ми просимо допомоги. Допомоги влади, допомоги держави, допомоги вас як мера. Нам потрібна допомога. Віталій Володимирович Кличко, виходьте до інвесторів банку Аркади. Ми чекаємо на ваше вольове рішення. Ми чекаємо на вашу допомогу. Ми сподіваємось на вашу силу духа, що ви вийдете до нас і мужньо. Як я вже і казала, бачите, вулиця Хрещатик залишається заблокованою, але громадський транспорт функціонує. Тобто громадський транспорт, ось ви бачите автобус жовтий, він проїхав, тому що його пропускають. Тобто якщо ви їдете своєю власною автівкою, вас сьогодні тут не пропустять, ви не проїдете Хрещатиком. Але якщо ви мандруєте автобусом через Хрещатик, громадським транспортом, то ви проїдете. Продовжую скандувати гасла «Кличко, виходь!» «Виходь! Кличко! Виходь! Кличко, виходь! Ми чекаємо! Ми
чином вімкнули музику. Таким чином люди сьогодні зігріваються, підтанцьовують для того, щоб не змерзнути, тому що в Києві сьогодні так прохолодно, можна сказати, але не скажу прям так, що знаєте, що прям дуже-дуже холодно. Але сьогодні такий морозець у нас прям. Бачимо, люди продовжують блокувати вулицю, кричати, вони залишаються тут. Як я вже казала, повторюю ще раз, що протестують інвестори-вкладники банку «Аркада». Вимагають вони звіту. Звіту від мера Києва по аудиту. Офісу президента України, там вони також протестували. Чому протестували? Тому що вже, можна сказати так, минуло багато часу з тих пір, як президент Зеленський сказав, що він втрутиться в цю справу і що допоможе вирішити проблему інвесторів банку «Аркада». Пройшло вже багато часу і, як ми бачимо, люди знову на вулиці, тобто питання не вирішено. Після того, як вони провели свій мітинг біля Офісу президента України, вони прийшли сюди під КМДА і перекрили вулицю Хрещатик. Раніше, коли вони проводили свої акції, вони просто проводили їх ось тут біля Київської міської державної адміністрації, на крильці, можна сказати, але вже переходять до більш рішучих дій, перекривають вулицю. Сьогодні ми бачимо, як люди перекрили вулицю Хрещатик. Вулицю Хрещатик, як я вже казала, для проїзду вона сьогодні заблокована, пропускають лише громадський транспорт, а це автобуси, які періодично тут сьогодні проїжджають. Також на власні очі бачила, як поліція організувала рух Хрещатиком швидкої допомоги. Тобто швидку також пропускають. Ми перекриваємо Хрещатик. Я не знаю, які ще вулиці столиці ми маємо перекрити, для того, щоб домогтися, щоб ви вийшли.
що люди, вони просто в розпачі через те, вони перекрили сьогодні вулицю Хрещатик. Таким чином вони намагаються достукатись до мера Києва Віталія Кличка, щоб він до них вийшов поспілкуватися з ним. Ну і люди зазначають те, що вони можуть ще перекривати інші вулиці Києва, але вони на цьому не зупиняться. Вони будуть чекати зустрічі з мером столиці. Наразі ми очікуємо від вас гарантії щодо будівництва всіх трьох житлових комплексів «Патріотика», «Патріотика» на Озерах та «Еврика» без додаткових фінансових вкладень з боку інвесторів. Сьогодні ми втретє прийшли, рішуче налаштовані, і сподіваємося, що з третього разу нам вдасться поспілкуватися з вами, отримати від вас певні гарантії у вирішенні нашої ситуації, адже ви публічно долучилися до її врегулювання. Віталію Володимировичу, ми чули вашу доповідь чи відповідь на минулому тижні на телеканалі, де ви зазначили, друзі, що... Друзі, прошу вас, хто дивиться цю пряму трансляцію, написати свої враження від побаченого і на вашу думку, чи повинен сьогодні мер Києва Віталій Кличко вийти для того, аби поспілкуватися з протестувальниками, які перекрили вулицю Хрещатик. Саме до того часу, поки не було втручання з боку Київради у життєдіяльність банку Аркади. Ми не кажемо, що банк Аркада є ідеальним. Ми не кажемо, що банк Аркада не вживав незаконних дій. Але ми кажемо, що ми вклали в законне будівництво. Ми сплатили всі кошти за свої квартири. Ми не сплачували за низькою ціною. Банк Аркада не вкрав всі 8 мільярдів. Наразі ведеться кримінальне розслідування. Але тим не менш, на сьогоднішній день... Ось ви бачите, знову їде автобус. І, як я вже казала, громадський транспорт тут все ж таки пропускають сьогодні. Тобто Хрещатик перекритий, але якщо ви рухаєтесь, їдете громадським транспортом, автобусом, то ви сьогодні тут проїдете. Якщо ж ви їдете своєю власною автівкою, то вас сьогодні тут не пропустять. Акцію Аркада також оголосила безстроковою, а саме на сьогоднішній день. Тож невідомо, скільки вони будуть залишатися тут сьогодні і скільки ще за часом буде перекритий рух вулицею Хрещатик. Тому що, як ви чули, люди вимагають зустрічі з мером Києва Віталієм Кличко і щоб їм розповіли про результати аудиту. Нагадаю, в свою чергу, що інвестори банку Аркада – це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлових будинків, але наразі ці житлові будинки перебувають у статусі недобудов, тобто будівництво повністю заморожене. Люди кажуть, що залишились без грошей, без квартир, і тому вони вирішили сьогодні прийти і перекрити вулицю Хрещатик, аби їх побачили і почули. Друзі, не забувайте підписуватись на наші інформаційні ресурси, переходьте в коментарі до цієї прямої трансляції. У першому коментарі ви знайдете посилання на всі наші соціальні мережі. Ми є в Інстаграмі, ми є в Телеграмі, також ми є у Ютубі. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на цю сторінку у Фейсбуці, на сторінку єдності, з якої ви зараз дивитесь цю пряму трансляцію. Ну і прошу вас робити репости і не забувати ставити лайки, це дуже важливо. Можливо, хтось сьогодні хоче їхати центром Києва через вулицю Хрещатик, але не знаю, що вулиця Хрещатик сьогодні залишається нерухомою. Тож ставте, будь ласка, лайки і робіть репости. Єдність працює сьогодні у прямому ефірі для вас. Показуємо вам, як проходить акція протесту на вулиці Хрещатик. Під стінами Київської міської державної адміністрації 11 тисяч сімей, які змушені не працювати, не відпочивати. Також, друзі, не забувайте ділитися своїми враженнями від побаченого в коментарях до цієї прямої трансляції. Як ви вважаєте, чи потрібно сьогодні меру Києва Віталію Кличку вийти до людей і поспілкуватися з ними? Тому що саме такі вимоги сьогодні у інвесторів банку Аркада, які перекрили вулицю Хрещатик. Хочуть вони особистої зустрічі з Віталієм Кличком. Віталію Володимировичу, ми чекаємо на вас саме зараз, саме сьогодні і саме тут. І у вас немає іншого вибору, як вийти до нас, подивитися нам у вічі та сказати, що все ж таки за цих три місяці з 26 серпня саме вами було здійснено. Яке рішення
рішення ви готові надати інвесторам банку Аркадиці? Віталію Володимировичу, ми вже тут перекриваємо Хрещатик майже годину, а може і більше. Бачите, люди кажуть про те, що вони перекривають Хрещатик вже майже годину, навіть більше години. І вони не знають, коли вони звідси підуть, кажуть, що будуть тут залишатися, поки не дізнаються результати аудиту. Друзі, не забувайте, будь ласка, робити репости, ставити лайки, це дуже важливо. Бачите, люди скандують гасло «Кличко, виходь!» І, здається, не збираються залишати Хрещатик, як я вже й казала, Хрещатик повністю перекритий протестувальниками. Хрещатику розповіли про те, що наразі Віталій Кличко сказав про те, що тільки через два тижні буде оголошено результати аудиту. Ми бачимо, що людей така відповідь мера Києва не влаштовує, і вони продовжують залишатися тут, на Хрещатику, продовжують блокувати рух транспорту вулицею Хрещатик. Кажуть, що чекати ще два тижні – це дуже довго. А саме через два тижні, сказав мер Києва Віталій Кличко, що буде оголошено результати аудиту. А люди вимагають, щоб їм оголосили ці результати саме сьогодні. Майте силу волі вийти до нас! Не бійтеся і виходьте! Що це за інформація така до нас поступила? Які два тижні? Чи може вам включити відео транслювати, коли ви публічно говорили про те, що в кінці листопада будуть результати? Зараз ми чуємо, люди нагадують, можна сказати, така пігулка пам'яті для Віталія Кличка. Кажуть, що він казав, що до кінця листопада буде оголошено результати аудиту, але зараз щойно ми чули, що свіжа інформація з'явилась про те, що Віталій Кличко сказав, що результати аудиту з'являться не раніше, як за два тижні. Така відповідь мера не влаштовує людей, які сьогодні зібралися тут і продовжують блокувати вулицю Хрещатик. Прямо зараз ми чекаємо на вас. Чуємо, продовжують люди вимагати зустрічі з мером Києва. Серед яких воїни АТО, чорнобильці, переселенці, сім'ї з дітьми та інваліди. Ми всі чекаємо на вас тут, прямо зараз, на площі під стінами КМДА. Ми втомилися жити в наметах. Ми в європейській державі, в столиці, живемо під носом мера, він нас не бачить. Хоча щоранку ми приходили до вас під ваші вікна і кричали свої вимоги, благали, просили, зверталися. Ви не чули, ви закривали вікна, ви давали вигляд, що ви нас не бачите. Виходьте до нас, Віталій Володимирович, скажіть нам, що це за інформація і чи правдива вона. Чому з'явилися ще додаткові два тижні? Що ви ще не порахували? Скільки маємо часу ми ще очікувати? Жити мріями та сподіваннями, вірити в добро,
У нас немає віри. Наші слова порожні для нашої влади. Наші права порожні слова для тих, хто керує всім. Це слова пісні, яка вже стала нашим гімном. Виходьте, виходьте до нас і спростуйте це. Виходьте до нас і покажіть, що вам не байдуже на громадян свого міста. Виходьте до нас і покажіть, що ви справжній мер, що ви чоловік волі і великої сили. Вийдіть до нас і скажіть вже нарешті дату. Якщо у вас немає результатів, то скажіть точно дату, коли вони вже у вас наразі будуть. Пообіцяйте нам, що наступного разу не буде ніяких перенесень сроків. Що ж це коїться? Банк Аркада після того, як ви переклали руку до розірвання договорів оренди, почав надсилати нам листи щастя. Кожного разу ми читали про перенесення строків вводу в наші будинки в експлуатацію. Тепер ви берете приклад нехороший і шлете до нам ці листи щастя про перенесення строків надання нам результату аудиту. Ви мер! Виходьте, майте совість і мужність! Виходьте до громадян України! Виходьте до мешканців міста Києва! Подивіться нам в очі, скажіть нарешті дату точну! Оголосіть аудит! У вас є ці результати, ми точно знаємо, вони є у вас давно. І ми не розуміємо, чого ви затягуєте строки. Чого ви випробуєте наше терпіння? Ви хочете, щоб нас всіх покосив ковід, чи що? То ви ж маєте забезпечувати безпеку громадян Києва, мешканців Києва. А ви робите все, щоб ми тут повиздихли в наших наметах. Ви мер, ви людина, ви чоловік. Подивіться, жінки перед вами, матері перед вами, з дітьми. Маленькі діти приходять під ваші стіни. Щоднями приходили щоранку. І благали вийти до нас, допомогти. Ми ж прагнемо допомоги. Нам потрібна допомога влади. Влада, яка нас і потопила. Влада, яка незаконно розірвала договори оренди. Влада, яка приклала руку до того, що наш банк тепер ліквідовано. Влада, яка приклала руку до того, що тепер має 40 тисяч бездомних громадян. Влада, яка допустила, що на Хрещатику, в серці столиці, під носом у мера стоять намети, 186 діб. Півроку люди живуть в наметах, чергують, складають графіки чергування і по черзі приходять нести вахту під вашими стінами. Майте совість, виходьте до людей. Віталій Володимирович Кличко, виходь до нас! Нас 11 тисяч! Перед тобою стоять найкращі представники цих 11 тисяч! І ми нікуди не підемо! Ви маєте вийти до нас! Скільки можна нам чекати і жити в таких друзі, умовах, будь ласка, яких нас загнала влада власної держави? Ресурси, посилання на них ви знайдете Віталій Володимирович в коментарях Кличко, до цієї прямої трансляції. Переходьте, будь ласка, в коментарі у самому верхньому коменті закріпленому. Вийдіть до інвесторів банку Аркади. Ми вклали гроші в законне будівництво. Банк Аркада вам повністю всю дозвольну документацію. Наше будівництво було законним. Наш банк будував 26 років. До нашого забудовника не було жодної недобудови. Зараз і не втрутилась в Києві. Виходьте до нас, Віталій Володимирович Кличко. Ми вимагаємо публічно оголосити результати аудиту. Ми вимагаємо публічно оголосити нашого нового забудовника.
Лукашенка. Ми вимагаємо добудову наших трьох ЖК. ЖК Ерика, ЖК Патріотика та ЖК Патріотика на Озерах без доплат боку інвесторів. Ми вимагаємо передати землю 176 гектарів Осокорків центральних в оренду новому забудовнику. Це є наша гарантія добудови без доплат. На цій землі мають стояти будинки нашої ЖК ПНО. ПНО має бути, там мають жити наші люди. Ми маємо стати всі сусідами. Ми вимагаємо ввести в експлуатацію будинки високого ступеню охоронності. Люди казали про те, що наразі стала відома інформація про те, що Кличко сказав, що не менше як за два тижні буде оголошено результати аудиту. Люди ж хочуть почути ці результати саме сьогодні. І тому продовжують блокувати вулицю громадянами, які не скорені і нікуди не підуть. Ось ви можете бачити зараз у прямому ефірі, як виглядає вулиця Хрещатик. Попереду Бесарабка. Бачите, від Суму вулиця Хрещатик перекрита і заблокована для проїзду. Але громадський транспорт пропускають. Вже в прямому ефірі я вам показувала кілька автобусів, які все ж таки проїжджають вулицею Хрещатик. Тобто, коли їдуть автобуси, коли їде громадський транспорт, їх пропускають. Але ж автівки, хто їде на власній автівці сьогодні центром міста, будь ласка, плануйте свій шлях таким чином, щоб ви їхали в об'їзд вулиці Хрещатик, тому що Хрещатик наразі перекритий. Друзі, це дуже актуальна і важлива інформація, тож робіть, будь ласка, репости і не забувайте ставити лайки. Можливо, хтось не знає, що вулиця Хрещатик залишається перекритою, що сьогодні тут автівки не їздять. Як я вже й казала, вулицю Хрещатик перекривають протестувальники, а саме інвестори банку Аркада. Це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлових будинків, гроші вкладені, а квартир вони так і не отримали. Їх квартири залишаються недобудовими і досі. Чули ми про те, що відбувся аудит, результати якого ще не відомі для людей. Люди вимагають, щоб їм повідомили результати цього аудиту і назвали їм назву того забудовника, який продовжить будівництво цих житлових будинків. Ось ви бачите, у прямому ефірі рухається автобус, тому що, як я вже і казала, громадський транспорт все ж таки пропускають сьогодні тут вулицею Хрещатик, але всі інші автівки сьогодні тут не їдуть. Зараз в кінці цього місяця Київміськ повинен надати чітку інформацію, що стосується ключових показників, економічних показників, тому що ми не можемо щось говорити, нам потрібно прорахувати і чітко дати відповідь. Ще одне, вкрай важливе, тому що я завжди казав, що на Заході багато часу провів, і нас вкрай важливо. Зараз люди знати, що хтось хоче будувати так на поперці, він намалював якісь плати, приходить і каже, я зараз ми чуємо, як транслюють оболонки звук, це говорить Віталій Кличко. Таким чином люди намагаються нагадати меру Києва усе те, що він говорив. А як стверджують люди, він обіцяв, що результати аудиту буде оголошено до кінця листопада. Сьогодні останній день листопада. 30 листопада, але результати аудиту так і не оголошені. І щойно мер столиці повідомив про те, що результати оголосять не раніше, ніж за два тижні. Люди такі новини зовсім не раді, і тому продовжують блокувати вулицю Хрещатик. Продовжує грати музика, таким чином люди підтанцьовують і зігріваються. Тому що, як я вже казала, ніхто не знає, поки скільки за часом ще буде залишатися перекрити вулиця Хрещатик. Але вже, здається, зрозуміло те, що результати аудиту люди сьогодні не почують. Ми вкрай
Ми благаємо на вашу допомогу. Приїдьте
приєднуйтесь до нас. Ми звертаємось до всіх, хто зараз тут з нами на Хрещатику. Пліч-о-пліч відстоює свої права, свої конституційні права на житло. Ми закликаємо вас не зупинятися і не уїжджати по домах. Так, ми розуміємо, що важко, що ви устали, ми всі устали, але навіть погода лагідна сьогодні до нас. Не так же сьогодні холодно, як могло бути. Тому давайте покажемо, на що ми здатні і які ми витривалі, що ми нікуди не підемо. Ми не віддамо жодного сантиметра проїжджої частини вулиці Хрещатик. Доти, доколи до нас не вийде пан мер Віталій Володимирович Кличко. Ми чекаємо на вас тут, під входом в вашу будівлю. Ці стіни нам вже остогидлі. Ви нам вже снітесь в кошмарах разом із вашим КМДА. То ми теж хочемо бути вашим самим страшним кошмаром і самою великою проблемою. Тому що недобудови аркади – це провина влади. Ви маєте вирішити проблему, яку самі нам створили. Ми не хочемо чути інформацію і сподіваємося, що вона неправдива з приводу того, що ви кажете про результати аудиту через 2 тижні. Ви маєте дотримуватися свого слова. Ви мер, і перед цим ви чоловік. Ви чоловік, ви воїн, ви захисник, ви боксер, ви чемпіон. Тож покажіть це. Ми хочемо це бачити. Ми хочемо доказів того, що у нас взагалі є мер. Бо ми його не бачимо. Ми бачимо тільки стіни і порожні вікна. Ми живемо під цими стінами вже півроку, 186 днів. Хіба ви могли подумати 29 травня, коли було встановлено перший намет, що буде тривати наш протест так довго? Хіба ви могли подумати, що влада допустить, щоб громадяни, звичайний середній клас, жили в наметах в центрі Києва, в столиці європейської держави? Ми сподівалися, що ми пугнемо вас наметами, постоїмо, влада нас побачить, почує і долучиться до вирішення наших проблем. Але сталося не так, як гадалося. Вже півроку ми живемо в наметах. Ми не хочемо зустрічати в наметах Новий рік. Наші діти мають зустріти Новий рік вдома, в своїх квартирах. Ми розуміємо, що цьому не бути в цьому році. Але ми сподіваємось, що ви вирішите нашу проблему, і наступний Новий рік ми будемо зустрічати в своїх квартирах. Віталій Володимирович Кличко, виходь до громадян України, виходь до мешканців Києва, виріши нашу проблему, ми чекаємо на оголошення результатів аудиту. Ми чекаємо на вас тут, немає 2 тижні у нас взагалі немає часу, ми вже давно мали жити у власних квартирах. Віталій Володимирович Кличко, ми вимагаємо оголошення результатів аудиту. Ми вимагаємо призначити нового забудовника. Ми вимагаємо добудову без доплат з боку інвесторів. Ми виконали всі свої обов'язки. Ми вклали в економіку країни 9 мільярдів гривень. Ми сплатили податки. Ви живете і працюєте за наш рахунок. Ви прожираєте наші гроші. Виходьте і покажіть свою роботу. Роботу на користь громадян своєї країни. На користь громадян України. На користь мешканців Друзі, Києва. Друзі, нагадую вам, що ви сьогодні будете бачити що у нас ефірі, є мер взагалі. Блокують вулицю Хрещатик. Ми вас бачимо тільки з екранів вулицю Хрещатик. Так інвестори банку Аркада. Це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлової будинки, які наразі перебувають у замороженому вигляді. Тобто будівництво цієї житлової будинки призупинено. Чуємо про те, що відбувся аудит.
призиваємо результати вас до нас на діалог. Обіцяли повідомити до кінця листопада. Сьогодні останній день листопада, тому люди вийшли сьогодні сюди на Хрещатик, перекрили його і вимагають від КМДА, щоб їм оголосили результати цього аудиту. Але щойно ми чули про те, що також з'явилася свіжа інформація про те, що мер Києва Віталій Кличко сказав про те, що результати аудиту будуть оголошені не раніше, ніж за 2 тижні. Така відповідь людей не влаштовує, і вони продовжують залишатися тут. Ми з дітьми прийшли до вас, і ми потребуємо допомоги. Ми вимагаємо ваших рішучих дій, спрямованих на відновлення будівництва. І ми вам ще раз кажемо, у нас немає грошей на доплати. Ми не мери, не депутати, ми звичайний середній клас. Друзі, ми звичайні люди, які вклали останні в законне будівництво. І також, звісно, не забувайте ставити лайки, законне будівництво. Наш забудовник мав всю дозвільну документацію. Посилання на них ви побачите, що перейдете в коментарі до цієї прямої трансляції. В першому коментарі є посилання на наш YouTube-канал, на наш Telegram, на наш Instagram. Ну і, звісно, що ви будували 26 років будинки, квартири, в яких вже живуть наші знайомі, наші родичі, наші друзі. Ми теж хочемо жити! Ми хочемо жити у власних квартирах! Ми хочемо, щоб наші діти спали в теплих ліжечках, а не на полу в наметах! Наші діти варті гідного життя! Ми громадяни України, які в 2014 році відстоювали свої права на Майдані. А зараз ми маємо самий тривалий мирний протест в Україні. Півроку стоять наші намети під носом у нашого вельмишановного мера, який боїться власних громадян, який боїться киян, який не хоче вийти до людей. Виходьте, оголосіть нам результати аудиту. Віталій Володимирович Кличко, ми чекаємо на вас. Ми нікуди не підемо. Недобудова аркади – провина влади. Ви створили нам проблему. Ця проблема деяким із нас коштувала життя. У нас немає грошей, сил, немає віри. Ми сподіваємось, що ви все-таки людина, що ви чоловік, що у вас є достатньо мужності вийти до нас. Ми благаємо не закривати очі на наші проблеми. Ви маєте їх вирішити. У вас для того є всі механізми важелі і повноваження. Виходьте до киян. Віталій Володимирович Кличко, ми нікуди не підемо. Друзі, підходьте в намети, спробуйте нашої гарячої кави та чаю, зігрівайтеся. Бо ми всі розуміємо, що стояти нам сьогодні прийдеться далеко не одну годину. Але ми знаємо кожного вас в обличчя, і ми знаємо, які ви стійкі і витривалі. Ми знаємо і віримо, що все у нас буде добре, що ми відстоїмо свої права. І отримаємо свої квартири, і будемо жити в своїх квартирах, і станемо нарешті сусідами. Чуєте, Віталій Володимирович Кличко? Наші люди – наша сила. Наші люди – це наш головний ресурс. І ми знаємо, що разом ми можемо все. Ми можемо гори звернути. Ми можемо вас викорити з цієї будівлі. Ви додому сьогодні не їдете разом із нами. Ви будете сидіти в своєму кабінеті доти, доки ми будемо тут стояти. Вам прийдеться вийти до інвесторів банку «Аркади». Ми чекаємо на вас. Ми чекаємо публічного оголошення результатів аудиту. Ми чекаємо публічного оголошення нового забудовника. Ми чекаємо, що ви нам дасте гарантії добудови наших житлових комплексів без доплат з боку інвесторів. Ми вимагаємо повернути гроші, повернути борги за інфраструктуру соціальну, яка побудована за
кошти. Ми вимагаємо посприяти введенню в експлуатації будинків високого ступеню готовності. Ми вимагаємо передати землю 176 гектарів Осокорків центральних в оренду новому забудовнику, який візьметься добудовувати наші житлові комплекси без доплат з боку інвесторів. Віталій Володимирович Кличко, виходь і публічно оголоси всі ці наші відповіді на наші вимоги. Ми чекаємо від вас рішучих дій. Ми тут, ми зараз чекаємо на вас. Що ви там несете в своїх кулуарах? Про що ви там кажете? Що за два тижні? Звідки вони намалювалися? У вас давно вже є ті результати. У вас давно має бути алгоритм по вирішенню наших проблем. У нас вже є алгоритм, ми вже знаємо, що робити. Виходьте до нас, ми вас навчимо і підкажемо. Серед нас дуже друзі, багато. Друзі, ви бачите, вулиця Хрещатик залишається заблокованою, блокують її сьогодні інвестори банку Аркада. Це ті люди, які вклали гроші у будівництво житлових будинків, які наразі залишаються в статусі недобудов. Тобто ці житлові будинки недобудовані, будівництво повністю зупинено. Чули ми про те, що відбувся аудит, і люди зібрались тут, власне, для того, щоб дізнатися результати цього аудиту. Люди вимагають, щоб результати аудиту їм оголосили саме сьогодні, але почули щойно свіжу інформацію про те, що Віталій Кличко сказав, що результати аудиту будуть оголошені не раніше, як за два тижні. Що ж, друзі, бачите, знову проїхав автобус. Як я вже й казала, громадський транспорт все ж таки протестувальники пропускають, попри те, що вулиця Хрещатик залишається заблокованою. Що ж, друзі, я буду завершувати цю пряму трансляцію потихеньку, тому що, як я вже й казала, люди планують тут залишатися надовго, казали, що не розійдуться до вечора, будуть стояти до останнього, і все ж таки мають надію на те, що сьогодні вони зустрінуться з Віталієм Кличком, або що хтось їм все ж таки повідомить результати аудиту. Люди хочуть дізнатися назву того забудовника, який продовжить будівництво їх житлових квартир. Також люди вимагають того, щоб це будівництво завершилось без додаткових доплат. Тому що кажуть, що всі гроші, які було необхідно сплатити, вони вже сплатили. І що вони сплатили вартість своїх квартир вже у повному обсязі. Друзі, будь ласка, не забувайте про репости і про лайки, це дуже важливо, поширюйте інформацію, як я вже і казала, можливо, хтось рухається сьогодні центром Києва і не знає про те, що вулиця Хрещатик просто стоїть. Тобто люди сьогодні не можуть проїхати вулицею Хрещатик. Бачимо, люди ось п'ють гарячий чай з термоса, таким чином вони сьогодні зігріваються тут біля КМДА. Також лунає гучна музика. Люди підтанцьовують, таким чином вони не дають собі змерзнути. Друзі, підписуйтесь на інформаційні ресурси єдності. Посилання на них ви побачите у першому коментарі до цієї прямої трансляції. Ми є в інстаграмі, також ми маємо ютуб та телеграм-канал. Єдність – це не лише прямі включення, цікаві прямі включення, а ще й самі актуальні новини України. Тож підписуйтесь на наші інформаційні ресурси і ви завжди будете бачити, що відбувається в Україні. І всі самі свіжі та цікаві новини на наших інформаційних ресурсах, на нашому телеграм-каналі і на нашій сторінці у Фейсбук. Друзі, робіть репости, ставте лайки, підписуйтесь на єдність і ми обов'язково з вами зустрінемось у наших наступних прямих ефірах. Сьогодні ось показували вам, як інвестори банку Аркада перекрили вулицю Хрещатик і залишають її перекритою. Тобто рух сьогодні тут активів не відбувається. Пропускають лише громадський транспорт. Люди вимагають, щоб їм оголосили результати аудиту і щоб до них вийшов мер Києва Віталій Кличко. Коли закінчиться ця акція протесту, я не знаю. І скільки ще буде залишатися вулиця Хрещатик перекритою, я також не знаю. Тому що ми чули, що організатори сьогоднішньої акції закликали людей сьогодні тут стояти під КМДА до кінця.
Що ж, друзі, наразі завершую пряму трансляцію. Дякую всім, хто підписався на нас, зробив репост і поставив лайк. Хто цього ще не зробив, зробіть це, будь ласка. І ми обов'язково зустрінемось з вами у наших наступних прямих ефірах. Дякую всім, хто сьогодні був з єдністю, і до нових зустрічей.